Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Sell of Beat, його незмінний ведучий я, Данило. І перед тим, як розпочати взагалі оцей подкаст з Янгчіпом, хочу наголосити, друзі, щоб ви підписувались на канал, особливо для нових глядачів. Повідомляю, що ви огляди виходять кожного дня на цьому YouTube-каналі. Тому, друзі, блядь, не пропускайте такої можливості зацінити круту українську музику. Ставте вподобачки, друкуйте коментарчики та покликання в описі на плейлист каналу Sell of Beat, куди потрапляють треки, які ми оглядаємо на відосах. Сьогодні у нас непростий випуск. Типу, у нас сьогодні сам Young Chip сидить разом зі мною. Та ми з ним поговоримо на різні теми і послухаємо його йобнутий тричак. До речі, друзі, якщо ви не знали, Young Chip — це той, який мені зробив обкладинки, навчив мене, коли користуватися фотошопом і вегасом, блять. Взагалі просто легендарна людина, без якої Sell of Beat не було б тим, яким воно є зараз, блять. Тому. То такі. Ну і король української естради. І от без цього теж ніяк. Ну що тоді, Янгчіп, може таке, знаєш, декілька питань тобі задам, простих, типу, як тебе звати, звідки ти, скільки тобі років, як давно займаєшся музикою, щось типу такого. По паспорту мене звати Янгчіп. Ладно, це був жарт, типа, такий, якщо що. Опівменко. Да. Мене звати Остап, я зі Львова, з України, з Заходу. Мені 17 років. Що там ще треба сказати? А як давно музикою займаєшся? Отакою. До речі, я музикою займаюся недавно. Я музикою займаюся, почав писати біти в серпні. Коротше, десь 2 роки. 2 роки я займаюся музикою. Ну це нормально так, знаєш, типу. Якраз знаєш, що це тобі було, виходить, що 15 років, ти таки подумав, я хочу музикою займатися чи що. Да, я просто все життя слухав дуже багато музики всякої різної. Я 100% знав, що я почну щось, попробую то написати. Я пробував навіть писати ще раніше, звісно, що вийде в 13 років. Там нічого толкового з того не виходило, і я забивав болт. Бо, та й в 15 теж ніхера, та й зараз ніхера не виходить. До речі, от про ніхера не виходить, ти знаєш, я от в тіктоці наткнувся на твій відос один під твій, під заповіт, наче, так? Я таки думаю, цікаво, хто знімає під це? Я зайшов, а там у тебе було 100 плюс відосів. Типу, знаєш, ти та людина, який точно не скаже, що тікток не пробував, блядь, для просування музики. Типу, ти там і фотки викладав, блядь, і просто якісь відео під звуки, там просто, ну, 100 плюс відосів. І я так розумію, що воно, ну, трохи нічого не дало, так? 100 плюс відосів, то Opium Flow. А, там, ти на Opium'ї був? Та. Та я просто, типу, от, шукаю з Пінтереста фотографії, закинув їх на інший аккаунт в Тіктоці. І просто, типу, пушу Тікток. До речі, ненавжу, блядь, Тікток. Ненавжу. Та це найгірше, що може бути для артиста взагалі, знаю. Блядь, погоджуюсь. Але знаєш, в чому прикол? Як артисти промовтили свою музику без Тіктока, я навіть не знаю. Типу, на радіо чи що, в Ютубі комусь, коли от Тіктока не було. Бро, і ведь питання, ти розумієш, я теж над цим задумувався. Типу, як, блядь, я не викупаю, музична індустрія так існувала без Тіктоку раніше, це пиздець. Да. Знаєш, типу, я теж з Рейчем спілкувався недавно, він казав, що реально Тікток — це просто тільки єдина, блядь, можливість, як пробитися, типу, на величезну якусь аудиторію. Але просто TikTok — це ще така херня, що треба матюкатися на каналі, можна? Там можна. Ну так, думаю, можна. Що треба викупати то, що чим швидше ти злітаєш, тим швидше ти падаєш. І це в TikTok. От які от TikTok артисти, які прям жорстко вистріли в Тіктоці, до сих пір на плаву, які тримають свою перманентну аудиторію. Ти знаєш таких? З українських чи взагалі? Ну, можна навіть взагалі, не знаю. Бля, ну я в цілому просто не дуже слідкую. Ну, з українських можна NotClonix, наприклад. Це єдиний, мабуть, варіант. Із таких, що прям вистрілив і досі тримається. Мабуть, тільки Clonix, я хуй знаю. Але просто Clonix ще не так давно. Ну, добре, Clonix зараховуємо. Західних, можливо, Yid. Типа, він, мені здається, з TikToka от набрав популярність. І Yid тримає з TikToka популярність. Більше я таких людей не замічаю. Просто от... Ну, хто ще? Але в теорії можна подумати, що зараз вся українська музика базується на Тіктоці. Ну, це правда. Все. Це правда. Ну, ти, блядь, по-іншому ніяк. Нахуй. Ну, в Інстаграмі, типу, що за репости, типу, щоб набирати собі аудиторію, ну, це не дуже працює, як ми бачимо. Але з другої сторони,
по суті, якби не було Тік-Току, то української музики навіть би не існувало. Тому тут треба ще подумати. Я просто розумієш, типу, сама концепція Тік-Току, ну вона, знаєш, дуже. Я не знаю, як навіть сказати. Не те, що неправильно, типу, дуже дивна, дуже непідходяща для промоуту музики, хуй знає, коротше. Тому що, та, тому що музика, промоут музики — це серйозна тема, от для, допустим, для лейблів, там вся херня. А зараз все сходиться до Тік-Тока, і там mm-hmm. ж просто рандом, ти толком не розумієш, як то все робиться. Ну так, я, типу, знаєш, я по твоїм відосам оце проходив туди-сюди, і там, типу, там на деяких один лайк був, ну, типу, спокійно, вони навіть нічого не набирали взагалі. Так, і проблема в тому, що трек один і той самий. На так. одному тіктоці один лайк, на другому тіктоці там 60 тисяч переглядів. Ну, як це робиться? Це фул рандом, я згоден. А ти знаєш, це, до речі, прикольна ідея, ти вигадав цими з паспортами, типу, оце вона взірвала. Це ти сам вигадав? Так, це я сам от робив, оце от все движення. І в мене, знаєш, типа, в мене буває навіть таке, що я от кажу, допустим, я Young Chip, вони не знають, хто такий. Я той, хто зробив ті паспорти в тіктоці. Це, знаєш, зворотня сторона популярності, реально. Це не туди, куди йшов. Ні, ну добре, що ти під свої треки робив, вони хоча б трошки, але, думаю, якось зацікавили людей. Ну, ти бачиш, той Odium Flow 5500 вже набрав. Типу, я думаю, набрало до хіра. Я думаю, це нормально. Так, то 5500 це нормально для української музики. Та... Набрало, кажу, набрало до хіра, але щось мене ніхрена ніхто не знає. Бля, це робити вже. І що реально, що робити, це пиздець? Ну, далі тіктоки хуярити просто мільйон. 100%. До речі, я пробував лайв тіктоки знімати. Це найгірше, що може бути для життя артиста, реально. Я вже оцей от трек мені байдуже форсив. Я там знімав, я там знімав 60 лайв тіктоків. Типа та... всяких мемів і так далі, думаю, та ну його нахуй. А воно ніхуя взагалі не дало, так? Та-та-та-та-та. Тож таке, типа. Це як то українською буде? Прошлий вік, короче. А що, ну, а як тоді TikTok? Як? Ти зрозумів, як TikTok працює, чи ще не зрозумів? Ну, вже краще. Вже хоч трошечки розумію. Типу, по-перше, треба не знімати рофли. Не знімати кончені пови. Це само собою. Ну, до речі, можу погодитись, так, в цілому. Але тут просто, по-перше, треба, щоб повезло, само собою. Mm-hmm. Треба хорошу ідею. Типу, якщо в тебе буде кожен ролик хороші ідеї, то 100% один ролик буде з хорошою ідеєю. Буде, нічого не збере. А якийсь там з них може і вистрілить. Коротше, треба фул просто хороші ідеї пушити і все. Це треба, ну, ти, блядь, у тебе TikTok як робота вже виходить. Ти сидиш? Півдня думаєш над сценарієм, потім півдня знімаєш. Це біда, це біда. Я не хочу TikTok знімати, хочу музику писати. Блін. Це правда. Ну, типу, тим паче, що ти навіть нічого не отримуєш з музики, і тобі треба працювати, тобі десь гроші брати, блядь, ще й TikTok знімати, це нахуй. А я і думаю, що ніколи, що з українські артисти нормально почнуть отримувати з музики, ще, коротше, років там 2, як мінімум, треба буде чекати. То це правда, це не скоро. Я навіть, блядь, я чесно... Не думаю, що це навіть 24-й рік буде, типу, реально. Хоча я дивився подкаст, знаєш, безкромного. О, я бачу, але я не дивився, треба подивитися, я думаю. Бля, класні подкасти, мені подобається. Там був The Curly з Даніелом Окаром, ага. І вони казали, що їм виділили щось там 40 тисяч на гривень на кліп. Я думаю, ніхуя собі, такі бюджети в Україні, бля. Єбать, на кліп 40 тисяч, imagine. Я це по факту повна, якщо, ну, західну індустрію порівнювати, але та, в Україні 40 тисяч тип тока, який толком нічого, ну скільки він, півроку щось на плаву, йому вже виділяють 40 тисяч на кліп. Угу. А що значить виділяють? Хто виділяє? Типу лейбл? Він же наче... А, він на Black Beats, так? Так. А, точно. Бля, хотів спитати, тебе не кликали на лейбл, а потім подивився до слухачів і зрозумів, що питання не має сенсу. Я є лейбл. Ну диви, у вас був свій лейбл, ну ти генг такий, АФК, але щось він кудись... Ну, по-перше, я вже не в АФК. Я думаю, просто АФК вже немає. Ні, АФК ще є. А є? Що?
АФК ще вроді би тримається, не знаю. Я просто, Та. знаєш, це, типу, та ситуація, коли як назваш човен, так, типу, він і попливе. Типу, назвалися АФК, і потім ніхто нічого не дропав. Сидячи Ну, на тому. кражлат, він за ФК. Він дропає трошечки. Ну то, блядь, знаєш, типу, після півроку, як пройшло вже, типу, зі створення АФК, пішов щось дропати, це точно. Та то чисто, то навіть не був, то навіть не було об'єднання, Ну типу, так, я артистів. Це просто зрозумів. була конференція, куди скидували демки, типу, і заціни демку, і все. Толком нічого ми не робили. Спочатку були якісь ідеї, Ну там так, ми набирали зрозуміло. якихось дизайнерів туди-сюди, а зараз. А, типу, як Джуву хотіли зробити? Типу, що там дизайнери, бітмейкери, що були, типу, Тоді в ще про одному Джо треку. ніхто не знав. Тут було десь початок минулого літа. Ніхуя давно сказав, реально. Ну, так от. Коротше, ви І. перші цю ідею вигадали. То навіть не то, щоб. Це, до речі, запровадив Айсенкі Сомі. Це, типу, його ідея, Ну, я його таке зрозумів, в знання. принципі. Але то ми не то, що перші, навіть нас не було якоїсь цілі ідеї. Ми просто от нам треба вкладинку. Що, шукаємо дизайнера. От закинули канфу, і якось то все пішло. А далі все то АФК, коротше. Реально АФК. Да. Окей, диви, тоді таке цікаве питання, типу. Я пам'ятаю, ти мені щось розповідав, типу, як ти взагалі до опіуму прийшов? Чому саме опіум? Типу, як так? Ти, знаєш, різко доволі змінив стиль музиці. Ну, Типу, дивись, коротше. насправді ambient це, ну, от моя меланхолія і так далі. Це такі близькі жанри, тому що от Opium Final Boss, хто? Destroy Lonely. Destroy Lonely пише ambient. В нього ambient біти, в нього Ну full так, да. альбом ambient на ambient бітах. Але Destroy Lonely, він, типу, не так розкриває Opium стиль. Оцю штуку. І взагалі ніхто з них з Opium лейбла не доводить ту ідею, яка би мала бути. Але тому, що в них немає тої ідеї, а в мене є. А в Це чому типу ідея заключається? чіпа. Ну, це ж типу готика, типу, така оця штука. Це типу як. А, Мені ти здається. хочеш, щоб, знаєш, типу, в рамках прям якихось серйозних таких хочеш робити? Що прям це ідейно якось вимальовувалося? Просто щоб це було під один ключ. Типу, от Opium Flow, заповіт, типу, туди-сюди. Ну так, така, я згоден, Я така ж не. дарк Я якась просто не. атмосфера. Да, я просто не хочу дропати от Opium Flow і хайпер-поп після цього. Це. Дякую. Не хочу я так робити. Це просто портить імідж артиста і немає взагалі ніякої індивідуальності в тому. Значить, Янг Чіп готує в нас образ якийсь такий, плюс-мінус, так? Працюєш над образом? Та не то, щоб образ. Я взагалі пробую зараз писати рок. Ага. Метал. Оцяку штуку шугейс, альтернативний рок. Я попробую, по суті, навіть наступна демка, напевно, вже вийде в рок стилі. А як там далі піде, не знаю. Як, куди човен попливе? Але Ага. 100% я вже якісь там хайпер-попи писати точно не збираюсь. Переріс, типу, чи що? Та не знаю, мені ж ця музика здається такою, типу. Після. Ти ж просто от є людина, є от артист і його музика. І ти ж, по суті, твоя музика це твій вайб, це твоє душевний стан. І коли в тебе душевний стан хайпер-поп, і через тиждень душевний стан опіум, це щось в тебе проблеми з Ну, це башкою. гойдалки якісь емоційні виходи. То Ну, не якщо знаю, так. що, не можна робити якийсь ambient hyperpop, я не знаю. Ambient Hyperpop. Це ще можна придумати, це як буде бути. Ой, я хуй знаю. Ну, я думаю, що, ну, в цілому ж hyperpop, це ж не завжди щось, знаєш, типу, радісне. Можна якийсь по типу глейв, от, наприклад. Чув глейва чи ні? Ні. Ну ладно, то. Гасовський. Це українець? Ні, це якийсь от зарубіжний, це якийсь теж гайперпоп робить, але в нього. Знаєш, такий гайперпоп, типу. Блять, як його описати, навіть не знаю.
Який, знаєш, якийсь емоційно-депресивний, щось типу такого в нього виходить. Не знаю, то треба просто послухати на вухах. Ну, коротше, я просто маю на увазі, що Hyperpop, знаєш, він не завжди такий, типу, на радощах. Ну і ладно, ну, типу, знаєш, TikTok. TikTok кажу. Кажи ти. І плюс, я просто надихаюся такими штуками. От, це зараз мій душевний стан, опіум. Ні, ну, блядь, не опіум. Опіум це вже насправді стало трохи такою двіжухою. Мемною. Зафорсилось. Угу. Бачу, чув Німбл. Ну, так. Німбл новий трек. А це що, він випустив сьогодні? Та, це опіум, це ну я не слухав, але зрозумів. Том Корліо там на чопах сидить. Я так і казав, що там зараз всі почнуть дропати опіум. Це правда. Це буде такий зашквар, як Єд та Біт. Тому я звалюю нахер звідти. Бля, до речі, ти так влучно сказав, типу, знаєш, ти коли Opium Flow наче тільки випустив, ти мені так і сказав, що всі почнуть опіум робити, реально. То це так і буде, це вже так і є, по суті. Ну так, вже всі. Вже всі полетіли. Ні, наприклад, от Lil Small, типу, непогано зробив опіум, насправді. До речі, та, Lil Small мені сподобалось. Це якісно... Текст може такий, типу... Ну, можливо, ти знаєш, тут я, наприклад, взагалі за текст, типу, не дуже, якщо чесно, за ним слідкую. В репі за текст 100% ніхто не буде дойобуватися, але... Ну, коротше, Lil Small нормально зробив, хорош. Lil Small геній. Хто ще з опіуму тебе подобається з українського? Ну, ти знаєш, яка людина пішла нахер. Це правда. Lord Enemy, імба, якщо він теж не той. Lover, Lover не дуже, це просто не та ідея трошки. Ну це типу опіум, але в нього щось своє, в нього не зовсім опіум, я вважаю. В нього таке от, ближче, опіум ближче до Клонекс. Та, Lover, він такий більше до себе. І той, що от трек сьогодні разом зі мною вийшов, я би хотів сказати за Клонекса, то що він Захаров. В нього одне і те саме вже десь рік випускається. Просто, я думав, вже буде щось нове, цікавіше. Hey Baby, оцей трек, це нове. Так, це щось реально нове було, зокрема. Оцей трек, який вийшов сьогодні на альбомі, це просто дефолтний комікс. Так, а чув, там у нього ще один же був фід, там тільки з Жеком. Так, я бачив, і там те саме було. Ну так, я теж чув там те саме. Ти вже слухав? Ну, я чув сніпет, я не чув фул. Я фул не чув. А ти будеш робити реакцію? Ні, я реакцію не буду робити, бо ти не чув цей про Моногріма, що він зашкварився? А хто це, що це таке? А це ж цей, оці треки, що з Лавером і за тим зарубіжним чуваком, то продюсерські альбоми цього Моногріма. Та, ну. Ось, і на тому альбомі у Моногріма, типу, ще Нікі Цунамі. Нікі Цунамі і Бенді, ясно. Так, і типу... Така собі ідея виходить. Я через це я не буду робити огляд, тому що ну, я протестую, коротше. Типу такого. Ну і добре. Я не знаю. Ти знаєш, хто такий Нікі Цунамі? Ти чув його взагалі? Я знаю, хто такий Нікі Цунамі. Я чув його в тіктоці. Це, до речі, Кент Бленді. Це вже підтверджує той факт. Але щось я там бачив, що там його оправдують, що Нікі Цунамі насправді не... Щось там з Литви чи з Естонії, звідкись туди, типу. Ага. А то все під одну. А ти знаєш, типу, у нього ж це в інстаграмі написано, ти знаєш, що можна там клікнути, і типу, де розташований цей обліковий запис, типу такого. Зрозумів, про що я кажу? Там, типу, країну можна побачити. І там Росія написана. Ну, то пішов він нахер. Ну так. Я просто не розумію. Ну ладно, можливо, вони якраз в одній тусовці, типу, всі знаходяться. Оцей Моногрім, скоріше за все, це Бланді, Нікі Цунамі. Але я просто не розумію, а чо Клонекс, типу, ніяк, не знаю, не відмовився, я хуй знаю. Так Клонекс теж такий, не знаю, насправді, не буду говорити за Клонекс, але мені здається, він теж ВК-в'яв. І не знаю навіть, чи до сих пір веде ВК, можливо, і веде. Ну, там є, я так розумію, там є, ой, вибачте, там є оцей Clonex Family, це, типу, його фан-аккаунт, там є ВК, але, типу, у самого Clonex, я не знаю, якщо чесно, типу, є він ВК чи нема. Він 100% вів ВК десь на початку... Ну, то, мабуть, з альбомом, так, його першим, мабуть.
Так, він 100% вів ВК тоді. Зараз я не знаю. Лавер, він же ж Лавер з Бенді, та й Бенді з Клоніксом, і Лавер з Клоніксом, вони там всі разом якось тусуються. Ну там ще ж Лорденем і теж з ними тусується. Коротше, вся опімна ця тусовка в одному місці знайшла. Але, по-перше, ми маємо мало інформації, так що не хочеться про це дуже говорити. Так, просто хотілося б, що скажуть вони на то. Хоча вони навряд чи будуть про то говорити. Та нічого. Ну, типу, знаєш, точно ми знаємо про Бланді, що він точно, типу, от хуйньою займається. А, типу, з приводу Лавера я не знаю. Типу, точно, я точно інформації в мене немає з приводу Лавера. Ще цікаво, Бланді, він же ж випустив альбом оцей от свій на C+. Ну, на тому леблі, так? Ой, да я так розумію, так, але це, типу, не російський якийсь лебі, я хуй знаю. Просто то лейбл, який, типу, теж випускає на російські платформи, то наче щось таке було. Але то не російський, скоріш за все, лейбл, коротше. Якщо він випустив на C+, то це вже 100%, тип, давай тоді. Ну, як він сказав, я з Одеси, і ми там, ну тут всі. До речі, оця от херня, можу розказати таку от історію. Меланхолія моя. Її спродюсував з АФК тип. Ми тоді якраз тоді така була хороша атмосфера в АФК. І її навіть не буду казати його нікнейм. Він був теж з Одеси. Він кидає свій трек, свою демку там в Телеграм, ну, в нашу конфу. Ми кажемо, вау, класно, типа. На мене навіть є з ним фіт, шикарний фіт на той час. Я би хотів би його випустити навіть, ну, тоді. Він читає, ну, він читав ті демці російською мовою. Ми йому кажемо, бля, шикарно, давай перезапиши на українську, типа, і будеш, він каже, хуялі. Я кажу, я садєси, у мене всі тут на другому язикі розговарюють. Я думаю... Так, а що, ну, в конфі він російською писав, чи що? Так, та, то ти, ти попрощалася. Якщо ти пишеш російською, але ти пишеш українську музику, це вже, ну хоч щось. Ти, ну так, та, це вже... Ти переходиш. Хоча б в тебе ідея хороша, а ти і пишеш демки, і культуру пушиш чужої країни, і ти такою херньою займаєшся. Ну, коротше. І потім після того він... його кікнули, звісно, за ФК. Ну, це після такого реально. От. І в мене було тоді продюсером. Я після того навчився шукати, навчився писати біти. Тому все, що не стається на краще. Так, а ти зводиш себе сам, так? Чи як воно? Так, зводжу зараз сам себе. Тобто ти от трек заповіт, наприклад, фул сам зробив, так? Все повністю. Ні, біт не мій. Біт не твій? Так. Де з Ютубу знайшов? Так. Зводити, до речі, така фігня, що я от не можу вірити комусь своє зведення, тому що я чую себе по одному, а навіть якщо якийсь чел добре зводить, я все рівно себе якось буду, ну не то, коротше, типу себе я можу тільки сам зводити. Ага, ну це, до речі, щось в Костюченко щось приблизно таке саме казав, типу, знаєш, що чуже зведення, це типу вже не те буде, як типу сам бачиш трек. А. Насправді, зведення — це така теж творчість артиста. Типу, я вважаю, що коли ти артист і зводиш сам себе, то ти набагато більше можеш вправо-вліво, ніж коли ти біт тобі дали, звели тебе, ти там просто зачитав і пішов гуляти. Ну так, це... знаєш, типу, як просто картинка. Типу, знаєш, коли зведення, ти знаєш, більше відчувається сам ця особистість просто. Так. Ти там всякі фішечки накидаєш туди-сюди і все. Бля, на зведення, до речі, це цікава штука. А тобі скинуть якусь херню, ти потім тут дивишся. Ну, типу, навіть, можливо, і непогано звели, але все рівно якось не то, не твої фішки, не то, якби ти хотів би бачити цей трек. Тому зводитись я ні в кого більше не збираюся. Ага, типу, так і продовжиш, типу, сам себе. Чи в майбутньому хуй знає, як буде? Ні, я думаю, та в майбутньому, звісно, вже багато часу в мене є, багато, можливо, що зміниться. До речі, ще цікава така історія, як я почав вчитись зводити. Я ж тоді ніхрена, це було теж літо, початок, навіть кінець весни минулого року. Я тільки вийшов щось перший трек українською, я до того не дропав треки.
вийшов перший трек українською, і я... Ні, то навіть був, здається, не перший, то був якийсь там другий трек, третій. І я побачив в тіктоці 057Fet. Ні, його не в тіктоці побачив. Коротше, побачив 057Fet. Всі його знають, ти навіть з ним подкаст був. Так. Це геній цього. І він тоді взагалі не... Ну, тоді сцена не була сформована. Та там ніхуя не було, так. Та, взагалі нічого не було. Був Клонекс тоді набирав щось. Коротше, в нього тіктоки не набирали десь так, як зараз в мене. Ага. І я скидую Феті, типу, трек, він каже: вау, класний трек, тільки навчись, типу, нормально його зводити. Я кажу: що ти несеш, блядь? Що це таке? Що таке зводити? Я щось там, типу, в ютубі подивився, щось там, як там писати реп туди-сюди, а ти собі там бавись. Цей. От. І він мені зробив, і я такий думаю, бля, та пішов нахер той Феті, що він мені несе? А потім щось собі думаю, ну, подивлюся, що таке зводити, і поцнесло мене туди-сюди, блін. Ага, бля, а ти, типу, як, типу, просто фул писався, як записав мікрофон, так і пустив, типу, якось так? Ну, каже, я там пресет знайшов, якийсь ютубі накинув, а там щось якісь там лозунки міняв, я там взагалі нічого, я на вухо, що краще для мене звучало, то і був. А, я зрозумів. От. Зараз я звожу іншим людям треки, пишіть мої міста. Ого, платно чи? Ну так, звісно. І що, дорого береш? Та ні, до речі, я беру, напевно, найдешевші з української сцени, там хтось там бавиться, зводить. Ну я і біти пишу на замовлення. Тому... Mm-hmm. Ну типу, знаєш, хочеться набрати якогось досвіду, так? Знаєш, типу як? Так, я взагалі планую відкрити звукорежисерську студію. Ого, у Львові? Не знаю, чи у Львові, типу, якщо в мене це вийде на днях, ну, як на днях, там, через місяць-два, хоча навряд чи це вийде, тому що там треба реально, якщо ти хочеш відкривати вже студію, то треба відкривати з великими бюджетами, типу... Та там треба все грошей, так. Та, там все не так легко, там треба все... Звукоізоляція, там всякі пастки для басів розкидати, коротше, то все дуже дорого, як я зрозумів. Але я можу зараз відкрити, але це буде просто, типу, приміщення, де ти можеш записати реп. Це не буде така професійна... Ну, це буде не студія. Вже. І я не думаю, що хтось би приходив на приміщення, де ти просто можеш записати щось там собі. Тому... Це вдома так люди можуть зробити, так? Типу, це саме. Так, тому я ще поки що задумуюсь над тим. Ну, якби ти сказав, через місяць, каже. Я думав, ти тільки в думках у тебе там, а ти вже... Я от міг би відкрити вже через місяць, але то буде просто, типу, приміщення, де я можу записати музику і все. Mm-hmm. Ну, там щось там звукоізолюю, щось там, якийсь там поролон поставлю і все максимум. Не, ну, до речі, дуже цікава ідея. Взагалі, як ти прийшов до цієї ідеї? Чому, типу, саме це? Ми літом хотіли з'їжджатися, коротше, з кентами, і то вийшло так, що в тому, по суті, не було потреби, але ми вирішили, ну, в мене є теж, типу, кент, в якого я записав заповідь, до речі, який теж займається музикою, і ми вирішили, типу, з ним, замість того, щоб з'їхатись, відкрити студію. Ми планували з'їхатись і писати там музику, писати там альбом, який я планую. То вирішили, що то тупа ідея, що це буде біда, що ми там ніхрена не напишемо, тому що коли люди живуть всі разом, ну, то не буде. Не до запису. От, думали відкрити замість того студію. Але якщо так углубитися, то треба, коротше, 30 разів подумати, щоб на ранніх етапах відкривати ті речі. Так, то треба, не знаю, стільки, блядь, цього спланувати, я не знаю, навіть це дуже... Ну це насправді може просто все само за собою йти, тобто я впевнений, що я цю ідею не кину, що я цю річ і музику кину, тобто це буде діло мого життя. І щось там потрошки по життю, там, не знаю, навіть за 10 років, якщо я доведу до студії до ідеалу, то було б добре. Та буде добре, я думаю, так. Але то краще відкритися вже з адекватною головою. Знаєш, це буде, типу, ця студія буде ще плюс на твоє ім'я працювати, типу, і навпаки. Якось люди захочуть, як мінімум, приходити на студію, коли розумієш, що це якийсь виконавець відкрив, якого, ну, якісь є результати. Тому тут треба ще результати треба на додачу.
Це серйозні результати. 371 слухач за місяць. Сюди слухачі, блядь. Треба більше, друзі, переходьте слухати. Речі було багато, вони щось просто за тиждень впали. А ти знаєш, як я помітив? Хоча коли не дропаєшся довго, то вони падають. Слухачі. Так, само собою. А до речі, ну типу дивись, тебе, наприклад, людина послухала, так? Додала в свій плейліст. І, типу, а як можуть слухачі падати, якщо вона в тебе в плейлісті, вона, типу, паде, куди їх слухає? Типу, люди їх потім видаляють з плейліста, чи, типу, я не дуже... Або видаляють, або просто в тебе плейлист 2000, там, треків, на, ну, так, типу. Угу. Ну, що думаєш, заповіт, як воно взагалі взлетить? Я думаю, воно доїдає. Я не знаю, насправді, дивись, Opium Flow, він був дуже перспективний, тому що у нас там було троє. Так. Тобто кожен якусь свою там принесе. Заповіт, ну, 1000 збере, думаю. Mm-hmm. Не якого, але 1000 збере. Хоча я думаю, що я вважаю, що цей трек кращий, перспективніший, ніж Opium Flow. Ну, типу, ти вже знаєш про чухаю плюс-мінус, як його робити, типу, цей Opium, і краще просто він тебе вийшов. До речі, він по довжині стільки ще деякий Opium Flow, ніхуя собі. Реально? 2.19 і Opium Flow теж? 2.19, 2.20, так, Opium Flow. Це така задумка була. Концепція Шіфа. Переходи. Добре, тоді таке цікаве питання. Типу, найближчий рік. От ти взагалі, які бачиш себе результати найближчий рік? Які хочеш бачити? Ну, 1000 точно доб'ю. Не 1000, то 100%, так. Ну, просто я не люблю, коли дропати от кожного тижня. Це дебілізм. Дропати проходняк кожного тижня. Mm-hmm. Типу, знаєш, от так багато хто робить зараз в українській індустрії, дропають просто кожного тижня. От йо. Багато. Йо дропає просто п'ятниця свій трек, п'ятниця я на фіті. Mm-hmm, так, це точно. Це таке, типу, губиться просто інтерес до нього. Якась цікавість. Якісь треки всі такі... Типу, знаєш, от закинути в TikTok можна хоч 30 демок за день. І там, яка залетить, то дропнути. Ти просто дропати то, що ти не слухаєш. Ну ладно, йо, добре. Йо ще може бути, тому що йо ще можуть слухати. Типу, він там збирає трошечки. У нього є щось. Коли ти ноунейм і ти дропаєш кожного тижня, то нахіра ті треки тобі здались взагалі? Ти потім їх повидаляєш, так як я зробив. Ну, до речі, правда, ти всі треки зніс. Ну і пішли вони нахуй, правда. Пішли, так. От ти сказав за альбом. Ти, коротше, думаєш альбомами, так? Треба хуярити музло. То просто як вийде, як піде далі. Тому що альбом, я вважаю, що на 370 слухачів альбом нема сенсу взагалі. Навіть епішку. Не, епішку 100% колись буде. Я, можливо... Типу, в мене є треків на епішку. Ну так. Пишу багато зараз музики. Так як я сказав, рок, я там пишу десь демку в день. Або біти стукаю, там щось туди-сюди, щось пробую. Там. Коротше, фул музика. Але от питання, чи то будуть слухати. Типу, знаєш, ну, один трек от залетить в тіктоці. І все, один трек там з цілого альбому там буде 5000, а весь альбом там по ноль прослуховує. Ага. Наше це діє робити. Ну а дивись, ну а люди тоді випускають синглами для того, щоб аудиторію собі швидко набрати, наприклад. Для того, щоб що? Для того, щоб аудиторію собі швидко набрати. Синглами випускаються, типу, кожен тиждень. Але ти просто... Яка аудиторія буде за тиждень? З того, що ти дропаєш кожен тиждень. Це буде аудиторія, яка просто додає собі трек, послухала його, тому що трек по факту проходняк. Мід. Не буде він такий, що ти будеш той трек асоціювати, там, не знаю, з якимись емоціями своїми. Я вважаю, mm-hmm. що ти мусиш... хороший трек, це той, що в тебе залишиться, не знаю, в голові, там... надовго в спогадах, з чимось буде асоціюватися. А це буде просто проходняк, який ти додав плейлист, там 2-3 дні поганяв, викинув його нахуй. Це такі треки, які ти дропаєш кожен тиждень. Ну, як варіант, так. Ще краще дропнути реальну епіху, але з тих треків, які люди будуть слухати, там, не знаю,
закинути в TikTok і ті треки, які найбільше збирають, з тих треків дропнути епіху. От ти знаєш, як я трошечки послідкував за зарубіжними виконавцями, я побачив, як вони роблять. Знаєш, типу, сингл, і потім альбом, і де будуть ті три сингли, які вже були, типу, які вже були випущені. Типу, якось так і працювати, мені здається, прям найкращий варіант. Так, ну так всі роблять, то дефолт. Типу, то так завжди робили, то навіть цей. От ти дропаєш сингл. Та й наші теж так роблять. От клонок зробнув Кодеїно Славець, залетів піпець, зробнув альбом. Він може. Коли в тебе є вже широка аудиторія, коли в тебе трек залітає сильно, тоді ти можеш дропати альбом. Коли ти ніхіра не маєш, то буде слухати суто твій трек, не тебе. Тобто трек сподобався в тіктоці, вони добавлять тільки його, їм срати на тебе, хто ти такий і так далі. Mm-hmm. А коли ти комікс, коли ти прям от чимось зацепив образом, коли ти багато ж прям зібрав, маєш аудиторію, то тоді всі будуть слухати альбомами. Тобто треба спочатку набирати аудиторію, тоді вже дропати альбом. Це, коротше, блін, треба, знаєш, так як по тонкому льду, типу, десь, ну, коротше, просто фул розуміти, як це все набирати. Цей йобаний TikTok ще зверху, ну, тобі на голову падає. І, коротше, виходить, що капець. TikTok це взагалі, от, Клонекс, якби на нього не було рожевих дредів, якби він не був лютий симбіоз з його музикою, би був ніким. Типу, навіть якщо б він робив таку саму музику, яку він робить зараз. Але він би так не виглядав, так? Так, без його образу це би було б нічого, ніхто б не слухав. Та, ти знаєш, типу, просто Клонекс це той варіант, коли чело навіть над образом не треба, ну, думати, тому що він просто таке і є. Це йому, він дуже добре зробив. Це дуже добре. Образи... Насправді, образ — це не обов'язково якийсь там видуманий образ. Це то, як ти припідносиш себе до аудиторії, напевно, так? Оце, ну так, типу, образ. Чим відрізняєшся від інших, типу, такого. Так, він не обов'язково мусить бути, типу, якийсь там видуманий, фейковий і так далі. Ну так, я думаю, наприклад, Нестор, типу, теж приклад, мені здається, хорошого образу. Шикарний образ. Та... Типу, ну він такий є, це йому дуже допомагає, реально. Можу навести приклад херового образу, фейкового. А ну. Python. Python? Це тип, бля, ну. Ти чув, до речі, біф оцей з Force Gang'ом? Ну я чув, так. Я хотів, до речі, тебе спитати за трушність взагалі, що ти думаєш за трушність. Ну, дивись, я розумію тих людей, які говорять, типу, що... 2023 рік, яка нахер трушність, що ти там несеш, Філ? Я думаю, ну так, я зрозумію тих людей, але суто для мене, я дивлюся на Пайтона, ну який ти там нахуй, ну що там читаєш, щось там про Глок, про Гокс, блядь, що ти несеш, типу, дивись на себе, блядь, ну я не знаю, ну то не так все має робитися, не знаю, от це суто така моя суб'єктивна думка. Хоча, ну, я... Ну, кажи. Ну, я просто дивлюсь, наприклад, Force Gang, так? Насправді, от по ньому видно реально, що це реально таке навколо гангстер, реально. Це людина, яка може... От ти, яка може, от... Яка має симбіоз з своєю музикою. Яка, от, базарить... Це правда. Навіть, якщо базарить всяку таку херню, вона може таке базарити, тому що це... Ну, по ньому навіть видно, що це... Це його... У Пайтону видно, що це просто тіп наслухався репу і хоче бути таким, яким він не є. Таким, якими є інші репери, яких він наслухався. Mm-hmm. Це все фальшиво. Музика — це насправді така тонка річ, яку ти мусиш відчувати, яку ти мусиш передавати, це емоції, це мистецтво, творчість. А ти такою херньою займаєшся. І, на жаль, це хавають. На жаль, це хавають. Mm-hmm. Я не слухав, в принципі... В принципі, я можу погодитись. Ну, типу, от, наприклад, навіть варіант щось схожого, це, наприклад, Ареонор і Паклор. Ти чув з їх Пінту Сізона, це що вийшло? Чи взагалі їх треки слухав? Ареонор? Я їх знаю, це Jova Sound. Угу. Мені здається, що вони адаптують досить на хорошому рівні, адаптують звук з Вітомти. Ну, так, типу, Гло приносить сюди, в Україну. Це, звичайно, що... Просто ця ідея ж тих, що там, на сході, типу, адаптувати музло звітом ти. Mm-hmm. Але молодці, хоча би то роблять.
Ідею я не зовсім підтримую, Тобто ти думаєш, але... треба щось своє робити? Чи як? Ну так, 100%. Це ж... Але сцена теж має мати таких, як вони. Ну так, ну я це, знаєш, я скоріше за, типу, за їх образ, так? Що вони там, наприклад, от як Маклорд казав, що, типу, теж там про пушки, про шмаль і так далі. Ну, типу, я певен, що Паклор точно пушку не тримав в руках. Типу, як ти на це дивишся, типу? Та я Реонор тим більше. Ну, це... Я трошки бачив подкаста вашого. Угу. Та... Ну, ну, це те саме. Це те саме, що з Пайтоном. Типу, я не знаю, може в них якесь інше бачення музики? Я ну, їх не буду це... засудити. Угу. Типу... Якщо хочуть, нехай роблять. Я таке не сприймаю, я такого слухати не буду. Ну, ти, в принципі, про Шофрозген так і казав, що якщо ти не так. тримав пушку в руках, то не спіть, то типу, не читай про це. Та взагалі, просто я навіть не розумію прикола читати про... Я розумію, що це реп, що це... Mm-hmm. Ти по-іншому тут, ну, в тебе включається реп-біт, ти ж, не знаю, ти якусь там лірику, це дуже тяжко зачитати на жорсткий реп-біт. Ну, так. Лірику не зачитати. Типу, це такий стиль, так, він так. такий гарний. Санті, маєш чимось вийобуватись. Ну, але... реп про вийобування, це правда. Але, от, в моєму, от, Opium Flow, я там фул вийобуюсь, але я не говорю ні про шмаль, про пушки, ні про купу грошей. Нахер... Взагалі, нахіра це людям чути? І через це, до речі, мене трохи вже захарив реп, і через це я трошечки хотів би піти в рок. Тому що там можна більш ширшу свою думку розкрити, якусь хорошу думку, не знаю, яку ти можеш донести до людей. А коли ти слухаєш реп, ти чуєш, коли чел вийобується, думаєш, ну, я поняв, в тебе дохіра тачок, навіть якщо в тебе дохіра тачок там дорогих. І що мені з того здалось? Ну, прикольно. Ну, до речі, я зрозумів, та поняв. Знаєш, типу, реп тебе тримає в якихось рамках оцих ось сенсових, так? А рок, типу, він більш вільний. Так, не то, що в рамках, просто ти от реально, коли включиш реп, ти не зможеш там зачитати щось. Ну, там зразу полються строчки, типу, про шмаль, блядь. Ну, так, ти знаєш, типу, це стереотип вже, реп, шмаль, це, знаєш, як одне і те ж. Просто навіть не стереотип. Грає жорсткий біт. І що ти там будеш казати? Мене кинула дівчина? Ну, може хтось, знаєш, може хтось і зможе, типу, поєднати ці дві речі, буде щось розвідне, не знаю. То він буде генієм, я знаю. Реально буде. Я такого не зможу. Другий клон. На реп. Так, от, коротше. Клонекс, ага. Клонекс хорош. Клонекс, навіть коли говорить про ту херню, то це хоча б якось... Та, блядь, по ньому не... видно, нахай, що він... Що він, блядь, херні навідався багато, не бачився. Та, не тільки про нього говорить. І, до речі, що просто цікаво, що, типу, Клонекс, він же мій одноліток, йому теж 21. Типу, ми з ним, коротше, взагалі різними шляхами пішли в житті цього. А я наскільки знаю, до речі, що це в мене є Кент, і це його одногрупник чи щось туди-сюди. Ну, клоник? Так. Але він, звісно, не появляється. Він в Вилану вчиться, Львівський національний університет, якось так називається, ім'я Франка. От, то він там не появляється вже років два. Ага, та я навіть не певен, що він, типу, він же зараз на Львові, в Києві, наскільки я знаю, тому так. Ну, в принципі, як і я зробив, блядь, я теж в універі не з'являюся. Не знаю, я його бачив у Львові в грудні. Ні, не в грудні. Ну, то ж на концерті ти ж був. Його... Чи про нього? На концерті, ну, і ще до того, він часто, його можна просто десь в центрі побачити і все. А ти хочеш сказати, що він у Львові зараз? Ні, зараз ні, кажу, я його десь зимою бачив. А, зимою. Зараз можу вже. До речі, я з Лавром бачив його. Угу. Разом. Ну, отож, десь, до речі, взимку вже за і Токіо дизайнера теж пішов десь сніпет з того моменту. Да, я думаю, якраз він тоді і записався. Коротше, я думаю, що ми, блядь, можемо переходити до треку, блядь, бо ми вже 45 хвилин це довго говоримо. Так буде довго 2 години у нас вийде. Давай. Подкаст. Так, ну що, поїхали, блядь, тоді слухати. Я
Да, закрути момент всередині. Ніхуя тут, до речі, в кінці прикол. Я не очікував. Я рокер. Блядь, це реально скрімив, чи як ти взагалі, блядь, цей момент у тебе? Блядь, кричав. Ні, до речі, мені дуже сподобалося це всерединці, знаєш, оце як ямочка, перебивочка, типу, це дуже круто, дуже класно виглядало. Це, спочатку, до речі, це не задумувалося, я так просто собі щось так... Просто б хотілося покричати жорстко. Угу. І накричав. Ні, до речі, от що я можу сказати? Аєрі, типу, взагалі йобнуті. Ну, Адліба дуже класні в тебе вийшла, типу. Це от ця ідея, яку би я хотів принести в Опіум. Це щось зв'язано буде, схоже на метал. І знаєш, на black metal таку от штуку, не знаю, чи ти знаєш про це таке. Угу. Це щось таке темне, кричаще, але лід, вокал. Знайшов я для себе, от лід, оце от флоу. Ага. Таке от просажене, а на ейрах кричати. І це для мене прикольно звучить. Ні, до речі, це дуже класно. Типу, знаєш, дуже атмосферний трек, це як мінімум, я точно можу сказати. От, типу. От підтримувати цю атмосферу, це головна ідея поки що моя, з моїх опіум треків. Угу, от ні, прямо от реально, от, до речі, от по атмосфері дійсно дуже хороша, типу, робота була пророблена, це 100%. Ну от, з 28-ї, типу, секунди у тебе, коли, типу, другий парт приспів починається, от я про ці рядочки. А, там, напевно, просто почалось трошки, почав читати трошки пізно. А, трошки вбітнув трохи. Там через те, що там має бути ще слово «я не впізнаю твою тінь», але я його з'їв, і його майже того не було чути. А-а-а, і типу, було б краще, так? Ну, я згоден, до речі. Воно, знаєш, одне слово дійсно, що може... Ну, то такі моменти, так, то по структурі... Ну, але, не знаю, я не замічав такого. Мені там щось пишуть, цікава штука, щось там писали мені на TikTok в коментах, навчись в біт попадати. Дякую. Ти знаєш, до речі, типу, от офбіт, це така, типу, знаєш, дуже тонкий лід пиздець, типу. Насправді, так, якщо його... Так, є тому, що є... Можна по-різному попадати в біт, не обов'язково там, не знаю, ну, так. Ставити якісь удари, ще щось. Це правда. В цьому плані мій голос має просто плисти, він не має там якісь ударні штуки мати. Це просто, типу, верх-вниз, плаваю. Mm-hmm. І там просто я не виділяю ударні, і там навчись біт попадати до мене. Ні, ну диви, я зрозумів, ну реально, у тебе просто є концепція, дійсно, що треку, типу, просто створити максимальну атмосферу. У тебе твій голос, знаєш, він виступає не як просто, він виступає, коротше, як ще одна з доріжок, типу, біта, наприклад. Ну, типу, такого, так? Типу, просто яка працює все разом. І тому, типу... Ні, саме в цьому треку, так, в Opium Flow, ні, в Opium Flow видно, що я читаю. Ну, так, тут так вийшло. Не, мені дуже ще раз зараз скажу, що мені ще дуже подобається. От після 42-ї секунди. Зараз. А там теж дуже класно. Дуже класний момент такий. Ні, тут, до речі, ти навіть не вийобуєшся в цьому треті, наче. Як мені, я не почув. От, ну там тільки хром Христини мені. От, і в цьому треку... Сам підтримується атмосфера і по тексту, образи. І це то, що я хочу чути
в музиці. А не... Mm-hmm. По суті, так. Да. По суті, це реп, і тут нема трави і так далі. Ну так. Мені це подобається. Ну, як то кажуть, типу, якщо ти хочеш щось, блядь, почути в музиці, почни сам це робити, блядь. Не чекай, поки цього хтось зробить. Та-та-та-та-та-та, само собою. Тому згоден. Ні, насправді трек реально класний. Реально непоганий. Типу, ну як мені подобається дуже Вектора, дійсно. Дійсно, що Вектора. Ну, як ти казав, що ти не факт, що ти будеш далі опим робити, знаєш, типу таке щось. Ну, дивись, ще вийде трек 7-го числа на... Там теж буде опіум. Там Правда? Буде... Так. Вийде в Маркенлі. Той, що опіум флоу. Ага. От. Вийде ще трек тоді. Там теж буде опіум. В нього буде альбом. Чи пішка. Я, до речі, її зводив. Ого. Хороший. Там ще, якщо не помиляєш, там ще буде один мій біт. Єпішка виходить у Маркенлі 7-го, так, травня? Так, мені подобається цей альбом. Ну там два треки, яких я не зводив. Вони мені не подобаються. Там по звуку трохи гірше. А ці треки, які я зводив, то мені подобається. Маркенлі реально виріс трохи по звуку, якщо послухати його минулі. От я просто його знайшов в Тіктоці. І це, я думаю, вау, опіум, Україна, ніхто ще такого не робив. А, то ви Тіктоці познайомились, типу, з ним? Він... Та, він свій трек зробив раніше, ніж Opium Flow, тобто це, можливо, навіть перший, ну не перший, напевно, Lord Enemy був перший, напевно. Ну так, до речі, Lord Enemy, та, і Lover же теж він дропнув українською давно вже. Ну це його перший трек Lover, я не знаю, що це Opium можна назвати. Ну, хоча там, по суті, так. І там кричить жорстко. Що це кричить? От. І це от... Я вже забув, про що я говорю. А, Маркенлі, от вийде в нього епішка, я там буду, здається, на останньому треку. От, все. Mm-hmm. Чекайте. Ну, я про трек Lover Saint, який називається. Ти про нього теж подумаєш? От, Saint, так, перший. Він нам якраз кричить. Mm-hmm. Він це в листопаді вийшов. О, ну це значить один з найперших, значить Lover. Lover. Ніхуя собі, прикинь. Слухай, ти знаєш, я от переслухаючи перший альбом Клонекса, який ще влітку вийшов, типу, я зрозумів, що цей чувак реально шарить за біти, і він шарить за тренди раніше, ніж наші і всі інші, типу. Він там щось Клони? Робив, так, він там щось робив і під Гіта біти, по щось подібні у нього на альбомі теж були. І щось дуже схоже на Опіум теж у нього було ще тоді на альбомі, на першому. Таке, навколо. Опіум? Так, ну навколо Опіум. Ну, типу, не, знаєш, з тими, я не знаю, блядь, стильовими, як їх, блядь, пунктиками, типу, які є в Опіумі, були і в нього ще тоді. Чи щось таке. Ну, Опіум — це просто, це ж тема, яка появилася, навіть не появилася, це ж Карті, Кен Карсон, Дезерлон, ну, та... давним-давно. Давним-давно вони вже більше, ніж 2 роки на плаву. Ну, типу, якщо рахувати весь Опіум, то вони вже десь 2 роки мають свою дію. Ви взагалі, до речі, я за собою зрозумів, що, знаєш, типу, опіум — це настільки, блядь, обширна якась штука. Мені здається, мало хто розуміє повністю, що таке опіум взагалі в цілому, як він повинен звучати. Це, просто кажу, це ж зробили просто двіжуху з їхнього лейблу, хоча вони... Це просто на фоні карті побудували взагалі весь імідж лейблу. Destroy Lonely, там, King Carson, тим більше, вони зовсім не опіум. В них зовсім не та музика. Кін Карсон взагалі, там в нього такі більш мажорні, веселі біти, от останній трек I Need You вийшов. Це не опіум. Mm-hmm. Вот. Це просто якось таку всю двіжуху зробили, атмосферу накинули, це стало популярним, вже, до речі, занадто популярним. І через це трошечки мені того опіуму вже набридає. Колись, коли це не так було популярно, в тому був, знаєш, якийсь такий якийсь локальний вайб. Атмосфера mm-hmm. в тому була. Ну, так, я розумію. А зараз, типу, знаєш, опіум це вже більше стає якийсь жартом, рофлом. Коротше, все зрозуміло. Янгчі це антихайп, виходить, у нас Янгчі. Те, що непопулярно, я буду робити. Та... Ну, можливо, так. До речі, можливо, так. Можливо, я би це навіть і пізнав. Mm-hmm. Але... Хотілося б, щоб треки слухали, щоб... Ну ти знаєш, це вже інша сторона медалі антихайпу, блядь, треки ніхто не знає.
Тому що ти на стилі не треба знайти баланс. Угу. Треба хвилю. До речі, я тебе питав, типу, з приводу альбому, ж як тобі Confused реально? Ну, я б не сказав, що це прям шикарний альбом. Ну, так, типу, є над чим працювати, це точно видно. Але, типу, знаєш, ідея дуже крута, насправді. Просто я цей звук вже чув на західних цих, і це на мене не так здивувало. Але він класно. Там біти, до речі, шикарні. Ні, біти ти реально шикарні, от над ними реально пропрацьовано дуже добре. Зведення його, він, здається, сам теж себе зводить. І якби його зводив хтось інший, це був би не Дені Фентом. Так, це було б щось інше. От. І Дені Фентом хорош. В тому плані, він теж, по суті, він, його ідея — це Juvo Sound. Він теж адаптує звук звітом ти. Трохи зі своїми векторами, насправді, то Дені Фентом — це більше таке... А на хто, до речі, як Дені Фантом робить, типу, за кордоном? Є такий Ізай Атіджі. До речі, хороший тип. Мені подобається його музика, можна послухати. Там є такі і ліричні треки, і неліричні треки. Mm-hmm. Ну, Дені Фантом не зовсім Ізай Атіджі, але ідейність, біти — це от його тайп. Mm-hmm. Ну, як, да, ти його... бачиш, як, коротше, щось українці не зацінили, коротше, Confused, якщо чесно, взагалі. Цей альбом. Дені Фентом, він ж, я не якщо я не знаю, якщо я не помиляюсь, він в тіктоці взагалі толком нічого не... Ну, він щось там, я бачив декілька тіктоків, він репостив в історіях, що він, типу, щось знімав. Трошечки щось там тіктоків кидає. Як я зрозумів, в нього вся аудиторія з Інстаграму. От. І ти ж не пошириш нічого такого, ти ж пошириш свій альбом максимально на свою аудиторію, все, ну і там тебе його репостнуть. Там, ну так. І все. А треба TikTok пушити. Щедрик — хороший трек. Ні, Щедрик, до речі, це пиздець, це розіб такий, нахуй, я не знаю. Щедрик — сильний трек. Це як і треба було додуматись. Ми ж, він же ж випустив Щедрик в той самий час, коли Opium Flow. І я думав, що Opium Flow там, знає, збере там тисячу. Да, до речі, він, правда, ага. А він в свій час перегнав Щедрик в нього на цьому. Mm-hmm. На топі. Цікаво, я до речі. Думаю, ну це все Young Chip'а справа. Підняв Марк Кенлі і Дені Фантом. Я підняв Дені Фантом. До речі, великий респект, знаєш кому? Нестору і Ехталібе. Вони сиділи, писали музику, блядь, яка нікому не була потрібна ще до війни. Mm-hmm. Це, до речі, правда. Байструки там щось збирали. І зараз вони, не хотілося б так казати, але війна зіграла на їхню користь. Ну, це так трошечки дебільно виразився, але щось таке є. Ну так, типу, я не знаю, і теж... є ж Генг Попіл, ти чув про них? Там Ізі Лавер, Дрівандер, це все, чув про них? А, Ізі Лавер. Тоді, коли не було що слухати, це можна було слухати. Зараз вони, ну... Ні, ну я маю на увазі, що вони робили теж українською музикою. Так. От весь світанок. Знаєш такий світанок? Так, я зрозумів. Та ж там Сед Новеліс, так? Оце там світанку там. Так. Ну вони зараз же розпались, чи що, щось там з ними сталося. І зараз вони вже не діють. Mm-hmm. Але... Ну так, там з цього світанку типу Попіл вийшов, там, але там вже деяких немає, так. Ну просто, знаєш, реально я згоден, типу, реально респект чувакам за те, що робили українську музику, типу, ще до всього цього. Це шикарно. Це класно. Нестор взагалі, Ехталіба, якби він продовжував свою інді-двіжуху, інді-музику, бо він зараз просто почав лізти в плах, щось туди. Це, мені здається, от трек його «Ядро» найпопулярніший. Боже, це шикарний трек, я його реально слухав, може, все літо. Угу. Шикарніший трек. Хороший трек, я згоден. Він от таке от продовжував. У нього там ще теж багато таких треків є. Ну, ти знаєш, була якась самобутність в нього, так, унікальність, типу. Та. А зараз він пішов в плах. Самобутність його лишилася, але трошки не то, що я би хотів від нього чути, насправді. Так, ну, в нього ж там, до речі, щось готується, в нього ж сніпет оцей в Інстаграмі був. Ну, сніпет, типу, тизер, скоріше, як, що щось у нього готується, альбом, мабуть, я не знаю. А він там щось купу всього зараз. З Лізардом має бути пішка.
ще там з кимось буде трек. Про з Лізардом я не чув, до речі. Що є пішка. О, до речі, от Лізард теж людина, яка робила українську музику ще давно. Ну так, Лізард теж. Лізард був, до речі, шикарний, але я щось почав останнім часом його десь недавно переслухав. І Лізард відстає тим типам, які зараз от Juvo Sound. Мені здається, Лізард по звуку може навіть відступати Juvo Sound. Чи Лізард провідне лице українського репу. Ти знаєш, мені, я не знаю, просто Лізард якось, не скажу, що підздав, типу, але... Щось він таке своє почав робити. Прямо щось не в ту сторону. Останні два сингла, щось таке дивне він почав робити. Але панчі його, це панчі... Ні, ну панчі реально. Full UR Rap забирає Лізард. Це правда. При тому, Деві Панчі, і він такий і є, насправді. Можу, до речі, прикольну, цікаву історію розказати. Був Дурдом перший. Знаєш таке Дурдом? Так, це типу генг Лізард. Ой, це не генг, а ну, Лізард, тусовка Лізарда там. Так. Ага. Був перший Дурдом тусовка. Ну, коротше, у Львові. І... Там було дуже мало людей, щось було... На другому вже, коли Склоник став популярний, там вже було більше людей. Ну так. Людей 30-40, десь так. Тоді Клоник теж був. Але тоді він не був такий популярний. Тоді щось тільки ретро-шмотки вийшли. Ага. І Кудинослав сніпіт був. Кудинослав ще не був дропнутий. Лізард п'яний. Тоді під кінець тусовки. Щось там сталося, коротше. Ми не встигли закінчити тусовку, і Нестор не виступив з Ехталіби. І щось там, треба було раніше закінчити тусовку. Тип вибіг і почав просто стукати кулаками по якомусь бусу, вообще лівому, просто хірачить той бус. Коротше, тип трушний, реально, тип реально жовтий. Лізард цікавий типок. Ну так, це типу, знаєш, той самий, типу, приклад образу, так, який реально побудований на самій людині, що да, вона така і є. Та в нього навіть нема образу, він реально от Лізард. Це просто Лізард. Да. Ну, він дуже харизматичний, я згоден, він класний, реально, це правда. Ну, коротше, оцінка особистих вражень. Це перші пункти, де... Насправді, типу, такий опіумний звучок мені дійсно подобається, я свій плейліст додам, це 100%. Типу, знаєш, у мене приблизно... Особистих вражень у мене ідея, типу, думаю, я додам плейліст чи ні. Якщо я додам, але не буду крутити на репіті, то це десь 0,8 у мене буде. І, в принципі, заповіт я би дійсно десь на такому місці її залишив. Типу, 0,8 в плані особистих вражень це точно. Дуже хороший, типу, трек. Я його точно не скіпну, якщо він у мене раптом заграє в навушниках. Оцінка трендовості. True opium fan. True opium fan. Ну, до речі, от по трендовості, знаєш, типу, дивлячись на ту ситуацію, яка є зараз, що всі починають якийсь такий навколоопіумний звук робити, всі починають знищувати самотність раптом, ні з того, ні з цього. Але в той же час, типу, насправді ж, от дивись, всі роблять опіум, так? А хіба український слухач, ну, його слухає цей опіум, що всі його роблять? Український слухач, ти кажеш. Я дивився плейлисти, не TikTok, плейлисти дивився, які додають опіум флоу. Ага. Там фул просто плейлист західних треків і опіум флоу серед них. Це для мене сильно. Бля, це реально рівень. Це приємно, так. Да. Ну, коротше, насправді я опіум би десь на 0,7 в плані трендовості, я би, чесно, вліпив. Типу, артисти його починають робити, але ще слухач не настільки сильно викупив. Ну, типу, десь на 0,7 я би сказав, що трендовість. Опіумна трендовість. Ну, я згоден. Да, 0,7. Тому що точно високу оцінку не даш, бо його ніхто не слухає майже. Типу, а й занижувати, тому що він зараз набере популярність. Коротше, десь от середня 0,7 виходить. В плані структури тексту та пісні, то в мене наступна йде. Наступна оціночка. Букву «Я з'їв» мінус 5. Мінус 5. Ну, типу, дивись, по-перше, я хочу величезний плюс відмітити, що трек іде 2.20. Це, типу, особисто для мене це величезний плюс. Тому що, дійсно, що з коротким треком обістратися складніше, ніж з довгим, правильно? Типу, його, знаєш, з більшою вирогідністю ти його ще раз на репіт включиш, щоб, ну, типу, зрозуміти краще, коли він короткий. Короткий трек — це супер, але якщо ти робиш якийсь концепт, альбом, ще щось там... Так, то... якщо ти історію хочеш розповісти, то дійсно, що треба подовше. Ну тут, типу, ну така, доволі текст, мені здається, доволі простий. Типу, знаєш,
стандартний для опіуму текст, я б десь я так описав. Я би не сказав. Не би не сказав? Ти би послухав то, що читають опіум, ну, навіть ті, що з опіум лейбла, то це не то. Але свою, типу, свою ідейність, таку, яку я несу опіуму, то це да. Угу. Текст. Ну, насправді, типу, знаєш, хочеться вліпити таку, знаєш, ближче до стандартної оціночки по типу 0,8 в плані структури тексту та пісні. Я думаю, ну, типу, ну, доволі на хорошому рівні, але щось, типу, неймовірне особисто я не почув. Тут просто трек такий, що він, там, знаєш, там, типу, дроп жорсткий, сильно. Угу. Але, ну, не то. От в Lil Smalla там були такі, знаєш, прям сильні, реально, дропи. Так, і там у нього ж там жирнюще пиздець було, так. Так, хоча біти не настільки, типу, знаєш, такі взривні, як цей. Ну, це, думаю, просто айдентика треку. Це так, як вийшло, так і вийшло. Ну, коротше, так. Ну, ти вже ні з чим, нічого не зробиш, типу. Як вийшло, так і вийшло. Ну, типу, знаєш, мені хочеться 0,8 поставити, типу, нічого неймовірного я не почув, але в той же час, ну, непогана, дуже хороша робота, типу. Тому в плані структури тексту та пісні я б 0,8 вліпив приблизно. От в плані мелодійності та виконання, от таке в мене наступна у мене оціночка йде. Я хочу сказати, що от насправді по виконанню, до речі, в цілому до тебе питань майже немає, от особисто в мене. Типу, дійсно, що ти виконав, ось прям як треба було, я би сказав так, знаєш, типу, як задумувалося тобою, мабуть, ти так його і виконав. Тобто, дійсно, ну, типу, і хороший оцей плюс-мінус скрім, чи як ти його назвав правильно, той лід, так ти сказав. Дуже-дуже класні ейри. Ну, коротше, коли ти говориш скрім, то металісти будуть обіжатися. Ну, я позер, бля. Тобі я просто накачав. Ага, тобто казати лід, коротше, правильно, не скрім, а лід. Ні, лід — це, типу, передній вокал. Передній. То ти просто кажеш, накричав просто. Ага, просто накричав, все. Накричав на лід. Да-да-да. Ну, коротше, ну, насправді, типу, я, до речі, здивований, що, знаєш, я здивований, що в тебе є щось подібне по скілзах, типу, що ти таке в плюс-мінус вивозиш навіть. Типу, я здивований. Так. Я просто, я не показую багато музики, яку я роблю. Я стільки всякого робив, що я можу багато чого адаптувати. От наступний сніпет, я думаю, що це буде рок. Все-таки я вкупую. І там взагалі буде, там теж є кричалки. Теж є кричалки? Ну добре, будемо чекати сніпет, виходить. І от в плані останнього на оціночка, це аранжування бітла. Дійсно, що в тебе якась самобутність, навіть в бітлу, типу, відчувається, що ти, що саме ти його сам робив, що це взагалі щось нестандартне, насправді, нестандартне. Це не мій біт. А, блядь, точно, йобана насрав. Це ж не ти його робив. Але біти в мене, ну, одинакові, якщо, ну, такі, я такий самий біт настукую швиденько. Ну, типу, я не знаю, ну, ладно, може і стандартний, блядь, може мене попаяло вже просто. Коротше, насправді бітло непогане. Ну, типу, ну норм, ну класно, реально. Біт шикарний. Так, біт реально хороший. Не знаю, мені здається, от як ти казав, типу, не вистачає якоїсь, ну, можливо, жирності не вистачає, але в цілому, може, й нормально. Ну, мені здається, ні. От такий, як він є, типу, таким його, блядь, і реально треба залишити. Жирності просто... не факт, що воно б тут пішло. Знаєш, то просто, типу, плаваючий такий. Не ж сильно ударний і не сильно мелодійний трек. Такий щось баланс. Угу. У тебе що, сонце є, чи що у тебе? А в тебе що, темно? Ну, зараз 8 вечора. У мене сонця немає. У мене світ... Ну, то просто засвічує сильно. У мене вікно зразу збоку. А, так ти у Львові знаходишся? Ну так? А де? А хулі в тебе сонце світить? То... Ви ж тобі, блядь, в різних нахуй галактиках? Темно прям? Ну, в мене пиздець темно, як вночі вже. А, не знаю, в мене ще сонце сідає. Блядь, прикольно. Ну ладно, я таке, типу, просто дивлюсь, думаю, потім те сонячно думаю, що з мене не те. Коротше, аранжування. Ну, в цілому, типу,
Давай, от скільки б ти вліпив від нуля до одного? Типу, скільки ти вліпив би аранжувань? Коротше, що я буду розказувати, якщо ніхто нічого не зрозуміє? Ну, біт, не знаю. Ну, він не такий аж жорсткий. 0,7 я би поставив. 0,7 біт. 0,7, до речі. Ну, я б 0,8 поставив. Типу, знаєш, в мене просто 0,8 це... Типу, стандартна оцінка для хорошого, для, ну, для, знаєш, типу, для хорошого, об'єктивно, це біт хороший. Ну, просто якщо є кращі біти набагато, і, типу, треба лишити місце для них. Ну, це правда, але ти ж розумієш, що, ну, типу, блін, ай, коротше, це складно. Ну, 0, між 0,7 і 0,8 різниці, в принципі, толкової нема. Угу. Ну, я вліплю, мабуть, оціночку, яку я з самого початку хотів, це 0,8. Ну, коротше, до речі, у тебе Янгчіп набрав 4, ой, Янгчіп, кажу. Янгчіп заповіт набрав 4 бали. 4, скільки? 4 бали? 4 бали. Це жорстко? Від 5, з 5. Ну, це тому, що реп. Що реп? Чудорок буде 5. Ну, тередь, ну, типу, насправді я приблизно... Десь так його і бачу. Типу, дійсно, що непогана робота. Можливо, непогана робота не може бути 4 бали. Типу, непогана там 3-5, наприклад, та не 4. Можливо. Насправді, я до цього треку теж відносився як непогана робота. Ні, не так. Я до цього треку відносився на початку шикарний трек. Мені він подобався. Був кращий, ніж Opium Flow. Але я його настільки заслухав, я там стільки всього перероблював, переписував, туди-сюди, що зараз я до нього вже, знаєш, просто об'єктивно ставлюсь. Типу, вже без суб'єктивної думки, тому що вона вже пропала з тим часом, коли я його заслухав. І об'єктивно, це просто от, хороший трек, який би я добудував в плейлист. Ну так, але ж ти розумієш, що насправді, ну, типу, слухач його не послухає, мені здається, скоріш за все. От я прям, я не бачу, щоб цей, типу, трек, наприклад, запостили там десь. Він просто такий, ну, Янгчіп. Це Янгчіп. В своєму цьому, от Opium Flow, він більш такий попсовий. Так, насправді я згоден, так. Якщо купаєш Opium, то це для тебе буде хороший трек, типу, реп. А тут треба прям викупати Opium, бо крім Opium, ніхто того не почує. Ото таке, там... Там, по-перше, купа всяких дорожок, там семпл, там йобнешся, скільки гарні, кричалки, ще вокал просто такий, типа бек-вокал, співи всякі. Там, блядь, 20 леєрів, нахуй, цих. Та-та-та, оце вся херня. 20 доріжок, реально. Ні, ну це, я... З тим треба трохи завершувати, треба щось простіше робити, тому що... Так, ти типу, знаєш, тебе просто виходять сили на те, що не потрібно навіть, ну, типу, да, та, та, те, та, що та. Навіть не окупується. Ганяюсь в простоті, як всі кажуть. Угу. Всі. Ну, так, і ти не так часто будеш вигорати, типу, ну, просто ти будеш якось, ну, більше навіть зможе демок робити навіть. Типу того, коротше, щось. Ну, так, думаю, да. Ну, це таке, блядь, то... Насправді, думки, типу, просто. Я насправді, блядь, взагалі не уявляю музику писати, це пиздець. Це складно. Та насправді, коли ти говориш, то це збоку виглядає складно. От я цей заповіт, я його записав вдруге один день, потім записав другий верс в другий день, потім третій раз записав, через тиждень ще записав далі, щось там, і весь час то все зводив, щось там міняв, щось думав. І, але збоку це виглядає, ти тиждень пишеш один трек, щось там переговориш, ага. Щось там перезаписуєш. А для мене це просто, не знаю, от я хочу так зробити, я так зроблю, і це якось швидко, час летить, і все. Ну я зрозумів так. Це клас. Да, мабуть, типу, коли говориш, коли розумієш, що ти хочеш, то воно може і простіше здається, типу, ну це правда. Так. Ніж, блядь, коли ти зі сторони дивишся. Але дуже важко навчитися насправді писати музику, і це тяжкий процес не в тому плані, навіть не в фізичному плані, а то, що треба багато чого переосмислювати, багато чого зрозуміти. Mm-hmm. То, що перших 2 роки ти будеш писати гамно повне, і це правда. Це 100%. І то, коротше, треба багато часу, сил і терпіння. Так, yeah, музику це довгий шлях, блядь. І мені здається, ти навіть тільки-тільки, знаєш, типу, почав. 100%. Та я ще навіть не починав. Да, ще навіть не почав. Так, я просто бавлюся в репчик. Практик. Практика.
Ну, часу багато, так що, блядь, то не помирати ж Да. завтра. Якщо все Страшно, правильно. конечно, за сцену, тому що вона може, думаю, впасти, і то все, наші всі старання підуть до сраки. Ну, знаєш, так, дуже не хотілося б, щоб таке, блядь, сталося випадково. От тому і не треба, типу, цієї всієї співпраці з росіянами і Але так далі. насправді зараз наоборот процвітає сцена. Я бачу, багато тіктоків збирають до хіра всяких лайків, туди-сюди, якісь купа нових артистів з'являється. Так. Цікаво слідкувати просто, реально, навіть. Не те, що робити музику, цікаво слідкувати навіть за сценою. Хто там з'являється, хто що робить, хто Та, та, скільки та. набирає. І ще цікавіше слідкувати за подкастами. За людьми, якими вони є, взагалі, як артист себе відкриває в музиці, який він в житті. Мені це насправді дуже цікаво. Так, і класно, до речі, що безкровний з'явився, так? Ти вже який, ну, якийсь. Та, до речі, безкровний і Salo Beat. Безкровний реально шикарний контент робить. От мені подобається прям. От і Безкровний, це просто та людина, яка, знаєш, він трошки старший, крижовий, але то, що треба. Ну так, він, то, типу, що... досвідчений такий, знаєш, якийсь. Типу та, того. Та, та, та. То, що треба для того. Побачив цього. світ якийсь, так. Він то все розкриває, і то мені подобається взагалі Так, шикарний треба контент. подивитися, бо я щось, блядь, провтикав, я не жодного випуску не дивився. Пиздець. Ой, то там багато вже, там з Райчо був Ні, з Райчо я точно шикарний. подивлюся, ба. І з The Curly подивись. І там ще раніше випуски, я вже просто навіть не пам'ятаю, з ким то А було. там просто наче не репери українські були, там хтось інший навіть був, наче було. О, Ну все. так, ну типу, хто такий Райчо, блядь? Ну ти нахуй спитаєш у моєї мами, хто такий Райчо, вона скаже Во, так. звичайна людина знає, хто такий Райчо. Це трошки, до речі, обідно то, що український реп — це просто суто локальне коло людей, які за це викупають. Багато хто, але є там Голубенко, є The Curly, напевно, його теж багато хто знає. Ну Але так. такі от як Йо, він ж по факту серед нас популярний капець. Він там провідна особа в українському репі. Та. Але ось іншого спитай, ніхто не знає, хто Йо. Такий Йо. Хто такий Йо, да. Якось так резонанси, коротше, створюються. Так. Це, я не знаю, як, блядь, як з цього вибратись. З цієї хуйні. Та час. Час, робота, пушити і все. Насправді, реально, просто їбашити і все. Це єдиний варіант, який, типу, зараз є. Якщо ми того хочемо, якщо всі того прагнуть, то це і буде. 100%. Так, разом, щиро... разом створимо цю хуйню, реально, разом. Буде. По-іншому. Це у нас буде. Ну все, я думаю, на цій ноті, блядь, можна завершувати подкаст. Коротше, дякую вам величезно за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, друкуйте коментарчик. Також що, інстаграм Янгчіпа буде в описі, на нього теж підписуйтесь, слідкуйте, блядь, бо хлопець готує альбом, я сподіваюся. Ні, хрена я не готую. Нічого не готую, Янгчіп нічого не готує, але можете все одно підписуватись. Просто, щоб за ним слідкувати. Розвивати українську реп-культуру, так от. Ну, опіум. Он український опіум розвивати. Ну, в принципі, так, Янчіп може теж там знає якісь реально, слова. Коли ж говориш тепер про опіум, ну, то це ж якийсь крінж реально виходить. Це ж просто шутка якась виходить. Український опіум. Ну, типу, я навіть здивався, що Лайтні зробив навіть опіум, ти бачив? Реально? Який новий трек якийсь Лайтні? У нього сніпет в тіктоці. У Лайтні, опіумний. Давай завершимо. По-реперськи, як репери прощаються? Йо, ніга, давай. Ну, здається, такі слова, до речі, краще не казати. Ой, блядь, ну це Ютуб, це Ютуб. Це... А, на Ютубі можна? Ну, ладно. Завтра на ході вам з вами зустрінемося, єлки-палки, ми, блін, репери сильні, завтра будемо курити шмаль. Реально, друзі, блядь. Тут кожного дня відоси виходять, так що можете завтра сюди зайти, також тут щось буде. От завтра вже на ході в Salo Beat зустрічаємося, на якийсь новий реакт, не на клонах, а на когось там буде. На когось буде, блядь, на когось. О, до речі, ну ладно, це вже потім. І що, побачимо з вами завтра, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, блядь, і до нових зустрічей. Па-па!